Мої вітання. На Алтаві Кременчуцькі новини. На занедбаних ділянках приватного сектору ширяться сміттєзвалища. Четверта поліклініка поповнилася дорогим спонсорським обладнанням. Про це також про стан споруд цивільного захисту населення, ювілей поважної кременчужанки та інші міські новини у нашому випуску розпочинаємо. Березневий ювілейний парад 90-річних кременчужан завершила сьогодні Валентина Трохімівна Камишнікова, знана і шанована в місті людина, легендарна медсестра, яка пройшла всю Другу світову війну та визволяла від фашистської окупації рідний Кременчук. Сьогодні ювілярка у своїй затишній оселі з радістю приймала чисельних гостей. Разом з міськими посадовцями Валентину Трохімівну вітали і наша знімальна група. Як завжди, привітна, жіночна, красива, сильна духом, по-житейськи мудра, щедра на душевне тепло. Ціною дружні людські стосунки та бажаю собі здоров'я задля дітей, онуків та правнуків. У мене внуки вже взрослі, одна в мене юрист, одна в мене інженер атомного заводу, одна в мене в Канаді теж інженер, у мене четверо правнуків. Найщасливішою почувалася тоді, коли довідалася про наміри свого командира і майбутнього чоловіка. Приїхав генерал, який би мені книгу написав, Бірюков Ніколай Іванович. Це мій командир дивізії, потім вийшов на корпус. І я вийшла і говорю, та генерал, на якому основанні мене не вольняють? Мені треба вчитися. Я ж йшла з першого курсу. А Камишніков стоїть і говорить, Віті, вчитися їй треба. А де її іскати буду? Ви віте, яка вона? А він говорить, а зачем її іскати? А я її нікому не дам, я женюсь на ній. 45 років подружнього життя промайнули як одна мить. Давно смерть розлучила їх, проте й зараз на обличчі Валентини Трохімівни образ щасливої жінки. З материнською любов'ю і щирістю зустрічає очільника міста Олега Бабаєва та з радістю приймає найщиріші вітання. Это мой сынуля пришел. Да, здравствуйте. Моя сынуля. Здравствуйте. Вот ветеран наш любимый. С днем рождения, дорогая. Спасибо, наша. Спасибо, родненький, спасибо. Здесь наш памятный адрес и небольшой подарок. Спасибо, прошу, спасибо, сынулечка, спасибо, родненький. Живите 100 лет, спасибо, что вы есть. Спасибо, мой солнышко, спасибо, родные. Ну что? Вот такая красивая сегодня, посмотрите. Я красива? Да? Очень красиво. Колектив Автозаводского районной рады, мои особи, поздравляю вас с днем рождения, с юбилеем. Міцного здоров'я, довголіття при хорошому здоров'ю, успіхи, удачі, всіх благ, чому найкраще побажати. Дай Бог вам миру і злагоди, вам, вашим рідним, близьким, все найкраще. Спасибо, сонечко, спасибо. Унікальна пам'ять Валентини Камишнікової зберігає всі дати, всі прізвища, всі події, епізоди часів Великої Вітчизняної війни. Тож вона часто і гість в навчальних закладах, і на міських заходах, як кращий представник спільноти ветеранів. Я війну боюся. Я боюсь, тому що я знаю. Я з бойцями не раз в атаку ходила. Я отримала штикове ранення в грудь. Я отримала сквозне пульове бідра. Я осколочне ранення отримала, коли ми брали останній день питомник. Стурбована нинішньою ситуацією в Україні, Валентина Трохімівна бажає нинішнім захисникам вітчизни бути мужніми. Ну, щоб вони були мужественні, були і захищали родину так, як ми захищали. Ми ж бажаємо ювілярці доброго здоров'я та безліч мирних квітучих весен. Триває двомісячник чистоти та благоустрою. В своїх інформаційних випусках ми висвітлюємо роботу комунальних та інших служб, що наводять порядок у місті. Втім, залишаються на карті Кременчука і так звані білі плями, а саме стихійні сміттєзвалища. Вони, як гриби після дощу, множаться у приватному секторі та на безгосподарних територіях. Сьогодні наша знімальна група виявила кілька таких в Автозаводському районі. Олександра Демиденко – далі. Лише тиждень на посаді, а вже облікував кілька десятків стихійних сміттєзвалищ, в основному у приватному секторі. Новий очільник відділу благоустрою та екології Автозаводського райвиконкому зазначає, кілька днів, як прибрали чергове звалище, а сміття знову на тому ж місці. Силами відділу благоустрою вони періодично очищаються, але люди туди знову накидають сміття.
Як ми бачимо, що стихійні звалища утворюються, земельні ділянки, які виділені власникам, яких ці власники не встановлені. Серед проблемних мікрорайони Лашки і Ревівка. Зокрема, на Лашках вздовж залізничної колії територія просто закидана сміттям. Не прибраний тут і сухостій. Фахівці пояснюють, ділянки ці мали б прибирати власники. От тільки вони самостійно робити цього не бажають. І взагалі знайти господарів саме цієї сотки чи двох землі досить проблематично. Тож і доводиться районним службам не лише обліковувати, а й упорядковувати ці занедбані території. Звалища в основному утворюються на земельних ділянках, де власники цих земельних ділянок не встановлені, і ми поки не можемо їх притягнути до адміністративної відповідальності. Лашки, вулиця Кропивницького. Біля дворів височіють терикони будівельного сміття, яке, до речі, накидали самі ж мешканці. А це вже Ревівка, в центрі мікрорайону накидане сухе гілля. Лише за годину зйомок ми зафіксували з десяток таких стихійних сміттєзвалищ. Мабуть, ті, хто їх створюють, не в курсі, яка відповідальність за такі дії передбачена чинним законодавством. Для того, щоб людей заставити, виписуються у нас приписи і протоколи. Розмір по рішенню в нашому протоколу комісії буде штраф. Штраф від 340 гривень до 1700 гривень, як визначить комісія. Щоправда, поборотися зі стихійними сміттєзвалищами можна і народними методами. Мешканці прилеглих будинків декілька років тому застосували ось цей напис. Кажуть, допомогло. У якому стані знаходяться та чи готові до використання споруди цивільного захисту населення міста Кременчука? Такими питаннями задалися сьогодні міськвиконкомі на нараді, яку провів перший заступник міського голови Віктор Калашник. Тетяна Андрієва знає подробиці. Стан захисних споруд та бомбосховищ нині у всіх на устах. Це питання обговорюється як в пресі, так і серед пересічних громадян. Анексія Криму, напружена політична і військова обстановка на кордоні з Російською Федерацією. Все це змушує замислюватися. А що робити, коли все-таки буде війна? Де можна знайти сховище і в якому вони стані? Цим питанням теж переймаються в Кременчуці. Сьогодні цій темі була присвячена нарада. Останні роки ситуація, яка стосується цих захисних споруд, вона змінилася, тому що змінюються, мабуть, методи ведення війни, тактика і стратегія, і захисні споруди, які є в місті Кременчуці, вони були побудовані, багато з них ще до будівництва Кременчуцької ГЕС, і втратили свою актуальність. На території міста, як сказав Віктор Васильович, у нас знаходиться 121 захисна споруда, із них 90 сховищ, 31 протираційне укриття. Хочу наголосити і зазначити про особливість нашого міста. Значна певна територія, це більше 50% території міста, попадає в зону можливого катастрофічного затоплення. І з фонду захисних споруд входить в цю зону, потрапляє 64 захисні споруди, 41 сховище і 23 протираційних укриття. Із 15 сховищ, які знаходяться в комунальних підприємствах, 7 взагалі використовувати 11. Із 15 11 використовувати на сьогоднішній день не можна. Тому що вони будувалися до будівництва Кременчуцької ГЕС, знаходяться в зоні катастрофічного затоплення, і я думаю, що треба почати процедуру, законну процедуру їх ліквідації. Як зазначив головуючий Віктор Калашник, про це не говорили відкрито, але за роки незалежності було практично знищено Збройні Сили України та захисні споруди. Потрібно було проводити інвентаризацію, чогось позбуватися, а щось зберігати. На жаль, нічого цього своєчасно зроблено не було. Ніхто не ждав, що буде агресія, ніхто не знає, чим вона закінчиться, але абсолютно очевидно, що ми... Щоб прийшов той час, що ми повинні сказати собі один одному, кременчужанам, правду про стан цивільного захисту, про стан захисних споруд, як зараз це обговорюється, про стан нашої держави, взагалі Збройних сил і так далі. Тому я прошу після нашої наради ще раз зробити інвентаризацію захисних споруд,
і комунальних, і на кожному підприємстві привести на сьогоднішній день всі сховища, які знаходяться в ті норми, які передбачені нинішнім законодавством нашої держави. За фінансової підтримки народного депутата Костянтина Живаго у поліклініці 4-ї міської лікарні, що на Молодіжному, відремонтували та облаштували кабінет функціональної діагностики. Для поліклініки закупили сучасне медичне обладнання, яке допомагає медикам швидше ставити діагноз хворим на серцево-судинні захворювання і тим, хто скаржиться на головний біль. Деталі дивіться у нашому сюжеті. У поліклінічному відділенні 4-ї міської лікарні відкрився кабінет функціональної діагностики. Відтепер пацієнти, які скаржаться на головну біль та на серцево-судинні захворювання, зможуть пройти ефективне обстеження за допомогою сучасного медичного обладнання. Комплекс цей єдиний в місті серед закладів державних, новий. В склад цього комплексу входить багатоканальний електрокардіограф, велоергометр, спірометр, реенцефалографія проводиться. Я хочу виразити щиру вдячність нашому народному депутату України Костянтину Валентиновичу Живаго за неодноразову, підкреслюю, неодноразову фінансову допомогу в придбанні нашого обладнання. В кабінеті функціональної діагностики вже з березня працює велоергометр. Така процедура, як велоергометрія, ну, мало того, що вона потрібна, да, до призивника, для того, щоб определити їх фізичне стан, яку нагрузку вони можуть витримувати, да. Постінфарктним больним її назначають для того, щоб теж чоловік определяти, щоб він дозировано, ну, додавав собі нагрузку, яку він, ну, мог її определяти. Ми дивимося на моніторі постійно, чоловік даем нагрузку, сидим на мониторе и смотрим, как у него изменяется кардиограмма при той или иной нагрузке. И мы можем ему уже рекомендовать, какую нагрузку он может выполнять. За допомогою такого діагностичного обладнання можна виявити причину головного болю. Это реографический комплекс, которым мы можем обследовать кровенаполнение сосудов, тонус сосудов. Обращаются к нам больные в основном с неврологическими заболеваниями, с головными болями. И мы определяем, вот, как бы, головная боль может у всех, но причины разные. И на этом комплексе мы можем это все увидеть. За словами лікаря, діагностичний комплекс, який був придбаний за фінансової підтримки народного депутата Костянтина Живаго, допомагає прискорити встановлення діагнозу. За результатами лікарі призначають відповідне лікування пацієнтам. Это оборудование очень облегчает нашу работу в плане постановки диагноза, потому что действительно часто приходят больные, которые ходят там месяцами к кардиологу, жалуются на боли в сердце. Мы снимаем кардиограмму, на кардиограмме изменений никаких не видим, да? И вот лечим там это, а действительно у человека есть боли, там, вот он жалуется, что при поднятии там, на второй этаж у него болит сердце. Вот для таких больных показано это производство. Серед медичних закладів тільки в 4-й поліклініці є такий кабінет функціональної діагностики. Звичайно, таку процедуру можна пройти в приватних медичних закладах, але доведеться заплатити певну суму коштів. В частних структурах процедура, вот, ну, проба з фізичним, з фізичною нагрузкою, як велоергометрія, стоїть десь 150 гривень. Зараз ми маємо можливість її робити у нас і всім тим, які нікому не відказуємо. Ця процедура є для всіх льготних категорій: чорнобильці, інваліди, отечественні, нам, от, постінфарктні, які больные, допризывники, вот парень тоже, военкомат, который направляет, все делаются у нас бесплатно. Через те, що кабінет функціональної діагностики відкрився нещодавно, в першу чергу лікарі обслуговують пацієнтів пільгових категорій. Якщо інші також мають потребу та бажання пройти медичне обстеження, доведеться записатися заздалегідь. На вихідних у Кременчуці точилася найчарівніша боротьба на паркеті за кубок міського голови. Всеукраїнські змагання зі спортивного танцю відбулися у нашому місті в 10-те. Незважаючи на складну суспільно-політичну обстановку у нашій країні, до Кременчука з'їхалися майже 500 юних пар-танцюристів з 10 різних міст, щоб вибороти головний трофей. За підтримки міського голови Олега Бабаєва, завдяки танцювальній династії Назаренків, на два дні Кременчук перетворився на столицю України зі спортивного танцю. Справжнє свято краси, грації і пластики. Минулого року організатори планували, що 10-ті ювілейні змагання стануть міжнародними. Втім, зважаючи на складну суспільну політичну ситуацію в Україні, танцюристи з зарубіжжя приїхати до Кременчука не змогли. Ми сьогодні не бачимо приглашених пар із ближнього і дальнього зарубіжжя, але що радує, що, несмотря на все те, що відбувається в нашій країні,
нас поддержали практически все регионы Украины. И присутствуют пари зі всіх регіонів України, і що саме приємне, що їх більше, ніж в минулому році. На Кременчуцькому паркеті 476 пар. Від початківців до професіоналів рейтингового рівня. Географія змагань – Кременчук, Комсомольськ, Олександрія, Полтава, Харків, Донбас, Дніпропетровщина. Тенденцію до розвитку і процвітання кременчуцьких змагань відзначає головний суддя, президент Української федерації спортивного танцю Сергій Пінчук. Несмотря на те, як у нас тісно стоять всякі незгоди, ну от Полтавська область в даному в спортивних бальних танцах процвітает. Очень много новых хороших пар. Вот это приятно отметить, причем массово. Ну, я вот по областям многим езжу, вот такого, как у вас, к сожалению, нет. Першу пробу паркету здійснила наймолодша з династії Назаренків. Чотирирічна Юленька виборола золоту медаль. Меня зовут Юля. А что это за медаль? Что это такое? Белое место. 12-річні Денис і Влада також танцюють з 4 років. А за кубок міського голови змагаються вже 7-й раз. Это жизнь. Не представляем жить без танцев. Это дворец, как наш дом. Втретє у змаганнях беруть участь Олексій і Саша. Для юної Олександри з часом танці перетворюються з хобі на професію. В дитинстві для мене це було хобі, але зараз для мене це намного важливіше, ніж хобі. Ну, це, як можна так сказати, професія моя. І полтавчани Валерія з Антоном виступають у Кременчуці вже не вперше. В цих змаганнях ми приймаємо участь вже 3-й рік. Для мене танці это здоровье, это поддержка и выступление. Извините, нам нужно танцевать. Вперед. Глядачи у захвати від виступів на паркеті. Чудово организованный конкурс, как завжди, и погода не підвела, и пары дуже цікаві. Нам очень нравится, дети молодцы, стараются. Мы любуемся детьми и наслаждаемся. Это то время, когда мы получаем удовольствие в этой жизни. У підсумку переможцями та призерами 10-х відкритих всеукраїнських змагань зі спортивного танцю на кубок міського голови стали 35 кременчуцьких пар. Кременчуцький кремінь вдало стартував у весняній частині чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Свистуна впевнено переграли на виїзді Стрийську Скалу 2-0. Поєдинок бачив Дмитро Демиденко. Майже 1000 кілометрів подолали кременчужани, щоб дістатися з Троя на Львівщині. Прибули з бойовим настроєм, налаштовані тільки на перемогу. Але молода та амбітна місцева команда, як з'ясувалося під час поєдинку, теж здаватися без боротьби не збиралася. І все ж досвід наших футболістів та тактично грамотно вибудована гра Кременя відразу розставили всі крапки над «і». Шанс відкрити рахунок кременчужани мали вже на 30-й секунді двобою. До штрафного майданчику господарів швидко увірвався Ігор Іванов, його недозволеним прийомом зупинив захисник стрійської команди. Та арбітр матчу Павло Дубовець із Житомира порушення правил чомусь не помітив. Упродовж першого тайму гості діяли більш активніше. Хоча в цілому на футбольному полі точилася рівна боротьба. Голкіперу Стрия кілька разів загрожували Костянтин Черній, Єгор Іванов, Максим Гаврась. А ось господарі небезпечних моментів поблизу воріт Андрія Олійника не створили. У другому таймі гра пожвавішала, і багато у чому цьому сприяло вдало проведені Сергієм Свистуном заміни. Сергій Степанчук та Анатолій Тининник, а згодом Олександр Буличев, Ваге Саркісян та Роман Конів додали гостроти у нападі та налагодили комбінаційну гру у середині поля. Забили ж кременчужани на 55-й хвилині. Під час подачі кутового Ігор Іванов зіграв на випередження і у боротьби із захисниками проштовхнув м'яч у сітку воріт господарів. 1-0. Гості продовжували атакувати, і через 10 хвилин Сергій Степанчук точним та ефектним ударом сформував шкіряну кулю у дев'ятку. 2-0. Команда Володимира Кнеша, якщо й мала бажання відігратися, то робила це непереконливо. Наші земляки спокійно довели матч до цілком заслуженої перемоги. Я би виділив і заміни, і в принципі понравилось, як ребята вийшли з самодачі якоїсь. Тобто кожен викладувався, мог робити. Да, по ходу прийшлося робити заміни, корективи немножко. Поле не дозволяло вести комбінаційний футбол. Попросили після перерыва, в перерыві ребят, щоб швидше м'яч доставили в чужу штрафну. Все-таки верховую единоборство ми виігрували, ну, це і дозволило нам виграти. Вже 5 квітня Кремінь дома зіграє непростий поєдинок проти київської оболоні «Бравар». Матч розпочнеться о 15-й годині. У Кременчуці похолодшає, прогнозують у Полтавському гідрометеоцентрі. Завтра мінливо хмарно, навіть можливий дощ з мокрим снігом. Вночі до нуля, в день до 7 градусів тепла. Прохолодно буде і наступні кілька днів. Цією інформацією завершимо випуск. Про події з життя Кременчука дізнаватися з кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося в ефірі. Щасти!